Всім доброго дня! Я керівник гуртка Амелькіна Лариса Анатолівна. Отже, 10 років моєї роботи у центрі Афаліна, і кожен навчальний рік я починала з невеличкої екскурсії по нашому центру. Вирішила не змінювати цей символічний обряд знайомства з нашим центром. Еколого-натуралістичний центр був заснований у 1981 році, 2 лютого. За цей час він змінював свою адресу. Зараз він знаходиться у приміщенні 40-ї школи на вулиці Давіда Ойстраха, 15А. Піднявшись сходами на 3-й поверх та відкривши двері, опиняємось в зеленій вітальні. Так як центр наш дуже хвилюється за навколишнє середовище, при вході стоять урни для збору паперу, пластика та батарейок. Саме яскраве враження – це наш куточок з прудом, з рибками, кої та тропічними рослинами. Коридор. У коридорі у нас теж є на що подивитися. Це фітостінка. Є багато цікавих рибок у великих акваріумах. Одразу праворуч знаходиться наш кабінет, де займаються діти творчістю та малюванням. Рослини є у кожному кабінеті, але в нашому це особливе дерево, яке називається мангрове дерево. Воно росте не на землі, а у воді. Ліворуч знаходиться кабінет акваріумістики. Діти і юні натуралісти навчаються доглядати за рослинами та рибками у акваріумах. Навчаються створювати гарні дизайни акваріумів. Кабінет директора. Кабінет біології. У цьому кабінеті проходять заняття по хімії та біології, та ще невелика експозиція комах. Це кабінет хімії. В ньому є цікаві колбочки, мікроскопи. Цікавим є ще рослина, яка нагадує смереку. Назва її – араукарія. Її пращури застали динозаврів. Це фітоколона. Поряд живуть наші шиншили. Та зелена ігуана. Це улюблене місце нашої екскурсії. Тут живуть багато тварин. Сухопутні черепахи, ящерки еобліфари, попуги, морські свинки та дєгу. Красноухі черепахи, які живуть у воді. Ще є експонати яєць, кісток різних тварин та
птахів. Є в нас гурток під назвою «Юні друзі природи». Діти стають друзями тварин, за якими вони вчаться доглядати. Ще в нас є оранжерея, де багата кількість різновидів рослин. Так зазвичай проходять наші заняття. На перервах ми завжди граємо у ігри. Це настольні ігри. Зазвичай таким є фінал наших занять. Щасливі обличчя дітей з їх роботою. В мирний час, без усіляких карантинів, ми завжди проводили різні святкування. Під час карантину нам було дозволено зробити зелений клас. Дітям навіть дуже сподобалося. Звичайне заняття під час карантину у кабінеті. Навчаються не тільки діти, але і вчителі. Це курси підвищення кваліфікації, теж онлайн. Також не забуваємо і про техніку безпеки. Наш гурток часто запрошують приймати участь у різних заходах, наприклад, на День міста. Запрошують на свято до Дня захисту дітей. До свята Дня Незалежності. Дуже цікаво, у нас проходять дні юного натураліста. Є у нас у центрі дуже цікавий гурток – юні орнітологи. Вони зі своїм керівником спостерігають за птахами у природі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дуже хочу, щоб ми з вами зустрілися. Тому віримо в перемогу. Довіряємо нашим Збройним силам України. Хай настане мир!